Вантажівка з тротуарною плиткою провалилася у центрі Дніпра. Інцидент стався на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Жуковського. На цьому місці ведуть ремонтні роботи, а поруч – будівництво станції метро «Музейна». Аби витягти машину, залучили спеціальну техніку, викликали автокран. Станом на 15 годину 8 липня руху машин нічого не перешкоджало. Яму огородили. Тут стояв провалившийся колесами під землю самосвал. Проседание грунтов, ну вот сейчас его достали при помощи крана. И мы такое же проседание видим сейчас на асфальте, тут день, со дня на день может уйти дальше. То есть от той ямы, где сейчас провалилась, есть четко по асфальту, по покрытию видно проседание. Просто машина в яме, все. Ну, может старые дороги там, возможно, я не знаю, или ремонт походит, что-то еще там. Нагадаємо, в червні 2020 року суд ухвалив, що саме будівництво метро є причиною просідання гуртожитку номер 2 Дніпровської політехніки. Будівництво веде турецька компанія «Лімак». Якщо провину керівника фірми «Метро-будівника» доведуть, йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Компанія «Лімак» виграла тендер на продовження будівництва Дніпровського метрополітену. Сума контракту – 224 мільйони євро.